Ну, ще доброго вечора всім у Києві. Я бачу, що люди до цих пір приєднуються, але ми обіцяли, що ми розпочнемо о 7 вечора за київським часом наш вебінар. Зараз 9 ранку у Ванкувері. Я вас всіх вітаю. Мене звати Світлана Кумінко, і я є співзасновником канадської громадської освітньої організації OWL, або Open World Learning Society. Наша організація була заснована 7 років тому, і ми з 2012 року займаємося професійним академічним консалтингом і допомагаємо молодим людям отримати освіту за кордоном, а зокрема в Канаді. Так що вмощуйтеся сьогодні зручніше, наливайте собі чай гарячий, я вже маю каву ранкову, і ми готові розпочати наш вебінар і познайомити вас з тим, як можна свою мрію втілити в життя, в реальність, якщо є така мрія навчатися, здобути освіту в Канаді. Поки ми анонсували наш вебінар, наші учасники, які реєструвалися, надсилали нам багато запитань. І готуючись до презентації сьогоднішньої, до вебінару, ми постаралися всі запитання, майже всі, інтегрувати в саму презентацію. На вас чекають несподіванки, сюрпризи від нас, так звані подарунки в кінці. Тому, якщо ви дослухаєте мене до кінця, я постараюсь лаконічно все викласти, то буде можливість сьогодні це отримати, таку інформацію важливу для себе. Добре, ну що, тоді поїхали, і запитання, які не ввійшли в презентацію, я на них буду відповідати в кінці нашого вебінару. Так от, вас вітає Канадська громадська освітня організація з Ванкуверу, і я, Світлана Кумінко, людина, в якої більше 20 років досвіду міжнародній освіті, і викладацького, і дослідницького, і досвіду написання підручників, розробки програм. І я дуже люблю працювати з молоддю, з молодими людьми і допомагати їм вибирати свій шлях. Тому що вірю в те, що людина для того, щоб гармонійно жити, бути щасливою, так як птах, має два крила. Одне – це особисте життя, щастя в особистому житті, а інше – це наше професійне життя. Тому вибір професії і те, що ти любиш, розуміння того, що ти любиш, де ти можеш бути корисним, воно надзвичайно важливе для нас. Чим ми займаємося? Ну, як вже я сказала, це безкоштовний академічний консалтинг, вибір професії. Ми намагаємося індивідуально підібрати навчальний заклад, працюємо по всій Канаді і також ретельно вивчаємо потреби і цілі студента, також потреби ринку праці, як в Канаді, так і в Україні. Насправді, людина, яка отримує хорошу освіту, вона стає потрібною на глобальному ринку праці. Це людина з відкритим розумом, серцем, і їй набагато легше знайти роботу будь-де. Займаємося підготовкою документів на зарахування у навчальний заклад. Також допомагаємо адаптуватися на новому місці, тому що це дуже важливо, особливо випускникам школи української, яким на момент випуску всього-навсього буває 16,5, 17, 18 років, а повноцінний вік в Канаді 19 років. Тому потрібне опікунство інколи. Також потрібно допомогти з житлом, з вибором медичної страхівки, зустріти в аеропорту, допомогти відкрити банківський рахунок, знайти першу роботу. І, звичайно, це все величезна відповідальність, так, і багато стресу, звичайно, і адаптація, допомога в адаптації на новому місці надзвичайно важлива. Пошук роботи та імміграційні послуги. Звичайно, зарахування в вуз – це ще не все, потрібно
пройти бар'єр посольства, отримати візу. Інколи візу дають на коротший термін, її треба продовжити. Багато наших співвітчизників після закінчення навчального закладу хоче залишитися попрацювати в Канаді, і це також проблема, яку можна вирішити з допомогою наших ліцензованих імміграційних консультантів, колег, які з нами співпрацюють. Я під час семінару буду пропонувати такі кілька таких моментів для того, щоб вони не забулися вами. І така пропозиція унікальна для вас, для слухачів вебінару, це пропозиція пізнати свої професійні інтереси та досягнути своєї мрії. Тому всім учасникам вебінару пропонується індивідуальна консультація з міжнародним коучем по професійній орієнтації та розвитку. І, будь ласка, записуйтеся після вебінару, і ми тоді будемо вже індивідуально планувати з вами такі індивідуальні консультації. Ми займаємося, крім вищої освіти, підготовки до вступу, також мовними курсами, тому що для того, щоб поступити в канадський вуз, дуже важливо здати певний іспит з англійської мови, про це пізніше. Тому мовна підготовка, мовні курси – це один з наших напрямків роботи, і часто старшокласники їдуть з нами чи індивідуально, чи в складі наших групових програм під час зимових чи літніх канікул для того, щоб підівчити мову. А також, можливо, здати IELTS чи TOEFL вже в Канаді і потім вже не здавати його в Україні в кінці 11 класу. Бути звільненим від цього іспиту в Україні. Також займаємося післядипломною освітою, але сьогодні наш вебінар більше для старшокласників, тому ми будемо фокусуватися на старшокласниках. Післядипломна освіта – це для тих людей, в кого є вже освіта з України. Чому освіта в Канаді важлива? Ну, по-перше, канадська освіта – одна з найякісніших на світовому ринку освітніх послуг. Вона надзвичайно прикладна, конкурує лише з США, Великобританією та Австралією. Але в порівнянні з країнами, які є країнами-конкурентами, ця країна пропонує дешевшу освіту, тобто ціни на вищу освіту в Канаді, вони нижчі, ніж в Сполучених Штатах, Великобританії та Австралії. Також освіта, яка котується на світовому ринку праці, після якої легко знайти роботу. І кожен навчальний заклад, який пропонує програми чи займається розробкою нових, завжди орієнтується на потреби ринку праці. Тобто програми закриваються, якщо таких професій вже не потрібно. І ви знаєте, що зараз з'являються нові професії, яких не було 10 років тому. Канадські вузи швидко переорієнтовуються і пропонують програми, які потрібні людям і які дійсно дають можливість отримати роботу. Канадська освіта дає дозвіл на навчання, який дозволом на роботу. Випускники мають право отримати робочу візу після закінчення навчання. Якщо, скажімо, твоя програма триває один рік, ти маєш право працювати в Канаді один рік. Якщо це двохрічна програма, то твоя робоча віза тобі видається тривалістю на 3 роки. Є імміграційні програми для випускників вузів. І насправді таких програм в світі обмаль. Є подібні програми в Австралії, але вони не настільки досконалі, не настільки гнучкі, як в Канаді. Колись були в Великобританії, їх закрили. Через те зараз світова молодь, вона сфокусована довкола Канади і канадських вузів. І я працюю в одному з найбільших державних навчальних закладів в Технологічному інституті Британської Колумбії. У нас понад 70 тисяч студентів, але разом з канадійцями в нас навчаються студенти з 109 країн світу. Це унікальна можливість не тільки здобути освіту, але також підготуватися до глобального ринку праці, тому що на кампусі є люди молоді з багатьох країн світу. Ти можеш дізнатися про їхню культуру, познайомитися,
знайти нових друзів, а це також дуже потрібно сьогодні, тому що це твоя мережа, це твоя професійна майбутня мережа, з якою ти будеш далі по житті розвиватися. Також в Канаді найбільша українська діаспора, і тому легше адаптуватися. Я думаю, що я відповіла коротко на це запитання, чому навчання в Канаді. Диплом бакалавра в Канаді – це 4-річна програма, але також є унікальна можливість йти по схемі 2 плюс 2. Коли 2 роки ти навчаєшся в коледжі чи в інституті, а потім продовжуєш в університеті. Але оскільки міжнародні студенти платять більше, ти 2 роки платиш як міжнародний студент, потім ти працюєш, отримавши статус постійного резидента, маєш можливість продовжити своє навчання вже оплачуючи в 3 рази менше. Це колосальна економія коштів. Як поступити до канадського вишу? Я надію, що мене слухає більшість старшокласників. Якщо серед нас є учні, які тільки почали 11 клас, поступати в канадський виш можна вже восени цього року. І це треба вже робити, тому що популярні програми швидко заповнюються. І ви конкуруєте з студентами, з старшокласниками зі всього світу. Тому як тільки у вас є довідка зі школи, є оцінки за першу чверть 11 класу, зразу потрібно подавати документи. Атестату ми не очікуємо, хіба що ви вже закінчили школу, але якщо ви вже в 11 класі, то відразу після першої чверті можна подавати на базі довідки зі школи. Зразки довідки є в наших освітніх консультантів, так що це не проблема. І ми можемо допомогти і підказати, як вона оформляється. Якщо мене слухають студенти вишів або молоді люди, в яких вже є диплом бакалавра, то, звичайно, на післядипломні програми поступають на базі довідки з університету та диплома бакалавра. Дуже важливі знання англійської мови. TOEFL – це американський тест, який стандартизує рівень англійської мови від 83, в залежності від навчального закладу, 83 бали – це мінімум. Академічний IELTS – це британська шкала, 6.0, 6.5, 5.5 можуть бути підготовчі програми, які поєднують англійську мову та дисципліни по спеціальності. Дуже часто дивляться на оцінки з математики і дивляться на середній бал, який у вас є в 11-му, в 10-му класі. Тому, звичайно, не зволікайте, як тільки ви вже визначитесь, на яку програму ви хочете поступати і будете розуміти, які вимоги до програми, чи це оцінка з математики, чи це, скажімо, біологія, чи фізика, в залежності, знову ж таки, від вимог до вступу, будь ласка, плануйте так, щоб ви пройшли своїм прохідним балом з української школи. Деякі програми вимагають мають додаткові вимоги. Це можуть бути інтерв'ю по скайпу, це може бути портфоліо, це можуть бути додаткові тести знань. Але насправді це дуже рідко відбувається. Якщо це відбувається, ми допомагаємо це організувати, працюємо з приймальною комісією того чи іншого навчального закладу канадського, і ви спокійно проходите. У нас були студенти, яким треба було грати на гітарі, співати по скайпу і доводити свої музичні здібності. Ще одна пропозиція, унікальна пропозиція від нас – це пропозиція, яка допомагає зрозуміти приблизний рівень англійської мови і прорахувати, наскільки ви готові до здачі IELTS або скільки часу вам ще потрібно вчити мову до здачі IELTS. Як ви знаєте, це є іспит, який вартує коштів, тобто фінансова інвестиція, вона менша в Україні, ніж в Канаді, але все ж таки іти здавати офіційний IELTS або TOEFL треба тоді, коли ви вже приблизно знаєте, що ви можете його скласти на той рівень, який потрібен. Через те звертайтесь до нас, і ми допоможемо оцінити ваш рівень і зрозуміти, наскільки ви близькі до того, щоб йти вже реєструватися на
потрібний іспит на академічний IELTS або TOEFL. Якщо ви ще не в 11 класі, а 10, 9, 8, але все ж таки мрієте про те, щоб поступати в Канаду, скористайтеся нашими канікулярними програмами, записуйтесь в наших освітніх консультантів на зимові канікули або літні канікули, які дадуть вам можливість підняти рівень своєї англійської мови, ознайомитись з канадським суспільством, знову ж таки зануритися в свої професійні інтереси і дізнатися більше про себе, а також познайомитися з канадськими вищими навчальними закладами. Канадська освіта – одна з найкращих інвестицій, яку ви тільки можете ви або ваші батьки зробити в майбутнє. Один семестр, в залежності від навчального закладу, може коштувати від 4 до 9 тисяч канадських доларів. Є ряд навчальних закладів, які пропонують стипендії на вступ. Також тим студентам, які добре навчаються, ви можете отримувати стипендії за успішність. Але ці кошти вам швидко почнуть повертатися, як ви отримаєте роботу, тому що і паралельно можна працювати під час навчання, але, як правило, середня зарплата випускників навчальних закладів від 35 тисяч канадських доларів в рік. От уявіть собі, що ви поступили на двохрічну дипломну програму, 17 років, 19 років ви її закінчуєте і маєте таку зарплату. І це дуже серйозна фінансова незалежність від батьків, а також ще можливість продовжувати свій розвиток і допомагати тим, хто, скажімо, потребує вашої допомоги. Де живуть студенти в Канаді і ЗСУ? Знову ж таки, вибір дуже різний. Студенти можуть жити в кімнатах, в гуртожитку, можуть наймати квартири в будинку, можуть проживати в сім'ях. І це, звичайно, мінімальні ціни, які студенти оплачують за проживання. Де кому краще жити, це дуже все індивідуально. І зараз я не можу давати такі поради, тому що це насправді залежить від того, наскільки ви зрілі будете на момент приїзду в Канаду, наскільки ви готові до самостійного життя і наскільки ви, скажімо, соціальна людина або більш екстравертована або більш інтроверт. Тобто люди дійсно різні. Ми від наших психологічних особливостей також залежить, як, де нам комфортніше проживати, як нам комфортніше навчатися. Тому такі поради ми надаємо індивідуально. Якщо ви вибрали навчальний заклад, прийшов лист про зарахування, вас зарахували, ви стали студентом, далі, звичайно, бар'єр посольства, як я вже говорила. І на короткі програми, терміном до 6 місяців, ви відкриваєте звичайні туристичні візи. Якщо ви їдете, скажімо, на канікулярну програму, ця віза коштує 100 канадських доларів, це збір канадського посольства. Якщо ви поступаєте на довготривалу програму, їдете як студент, студентська віза дається з правом на роботу, вона коштує 150 доларів, так званий study work permit. Студенти мають право працювати 20 годин на тиждень під час навчання і на повну зайнятість під час канікул. Мінімальна зарплата 12-13 доларів за годину, в залежності від провінцій, в деяких провінціях вона вища. І якщо ви працюєте 20 годин в тиждень, це дає вам можливість покривати свої витрати на проживання. Ми надзвичайно пишаємося нашими студентами. І я хочу розповісти вам про історії кількох наших студентів, сьогодні вже випускників, які приїхали зовсім юними. Юля Волошин приїхала в 16,5 років. На сьогоднішній день Юля вже закінчила Ванкуверський коледж державний, Даглас коледж, здобула associate degree по біології, працює в мережі офтальмологічних клінік Ванкувера, а також отримала вже статус постійного резидента і зараз продовжує ще своє навчання в університеті Саймон Фрейзер, щоб отримати диплом бакалавра. Мрія її стати лікарем, так що тривалий шлях, і Юля сьогодні на шляху до того, щоб отримати, дійти до своєї мрії. Антон Бабич, випускник програми Marketing Management George Brown College в Торонто, працює в компанії Kinetic Sound & Sight в Торонто,
обдарований музикант, який також багато часу приділяє музиці і грає в одному з гуртів торонтівських, так що часто можна його бачити виступи на різних імпрезах серед торонтівської української громади. Віка Рудик також приїхала в Канаду в 17 років, вінничанка, випускниця програми International Business Diploma в BCIT у Ванкувері. Зараз працює в міжнародній логістичній компанії DSV, Global Logistics and Transport, в Торонто. Роботу отримала за півроку до закінчення навчання, а це якраз сталося завдяки тому, що під час навчання Віка надзвичайно була активною, працювала на двох роботах, волонтерила, будувала своє студентське портфоліо, і, звичайно, це не могли не помітити роботодавці, які приїхали на кампус відбирати найкращих студентів для роботи в своїй міжнародній компанії. Даниїл Стародубцев, харків'янин, закінчив програму Airport Operations. Мрія була працювати в аеропортах, бути близьким до літаків, і зараз Даниїл працює в міжнародному аеропорту Ванкувера. Соломія Висоцька брала участь у наших літніх програмах, будучи старшокласницею, закінчила програму з продаж, маркетинговий менеджмент, але фокус на продажах, працює в фармацевтичній міжнародній компанії у Ванкувері. Валерія Гусєва, хмельничанка, випускниця програми Healthcare Administration, George Brown College, зараз працює адміністратором в St. Michael's Hospital в Торонто і також планує продовжити своє навчання, щоб будувати свою кар'єру в охороні, в системі охорони здоров'я. Ростислав Галилюк, Ужгород. Про Ростислава я можу робити цілий семінар, тому що це унікальна молода людина, сирота з Ужгорода, який колись давно приїхав до нас з програмою «Молодь Майдану», випустився з програми «Project Management» в Canadian College, але на сьогоднішній день він вже закінчив і магістерську програму, працював в багатьох компаніях, і на сьогоднішній день він вже є власником IT-продукту, який використовується в фінансових системах і допомагає людям мудро розпоряджатися своїми фінансами. Так що це можливо навіть молодим людям, яких зовсім мало підтримки від батьків або їх взагалі немає. Якщо є мета, завжди можна до неї дійти. Ще одна унікальна можливість сьогодні для вас – це можливість поспілкуватися та задати питання студентам того коледжу, який ви обрали, почути їх власний досвід проходження цього шляху. І мені дуже приємно сьогодні запросити на наш вебінар таку молоду нашу студентку, яка приїхала до нас з Вінниці. І ще зовсім недавно Настя закінчувала школу у Вінниці, випускалася, отримувала свої медалі, нагороди. А сьогодні Настя – студентка першого курсу Даглас коледжу Ванкувера. І у вас є можливість почути з перших вуст про Настін досвід. Настя, ну перше запитання таке до тебе. Чому ти вирішила їхати навчатися за кордон, зокрема в Канаду? Я завжди мріяла навчатися за кордоном, але ніколи не думала, що це буде реальністю. Після того, як я провела рік у Сполучених Штатах за програмою «Флексія», побачила, наскільки західна система освіти мені до душі. Можливо, це одна з найбільш досконалих систем освіти на сьогоднішній день. І тому в мене виникло таке дуже сильне бажання приїхати в західні країни, щоб навчатись. І коли я порівнювала, які у мене є можливості у різних країнах, я зрозуміла, що Канада дає гарну освіту у співвідношенні ціна та якість, що відкривається багато можливостей для працевлаштування і міграції подальшої в Канаду, що є спільнота українців, яка підтримує, яка будує зв'язки. І тому я зупинилася на Даглас коледжі, тому що
подавав програму, яка мені подобалась, комунікації, і я планую тут залишатись після навчання. Здобувати досвід професійний тут, так? От ти приїхала майже місяць назад, так? От які в тебе перші враження від Канади, від Ванкувера, від твого навчального закладу? Будь ласка, поділись. Враження в мене, звісно, переважно позитивні, тому що все так, як я, скажімо, очікувала, настільки професійно, настільки організовано, гарно, по-західному, по-сучасному, в порівнянні з Україною, звісно, відчувається рівень комфорту життя та рівень освіти, професіоналізму, однак я не знала, що буде настільки важко, скажімо, морально, тому що, звичайно, довелось покинути родину, довелось почати тут своє життя з нового аркушу, і також сильне навантаження у коледжі, багато завдань, тому я вважаю, що ті, хто сюди збираються приїжджати на навчання, повинні бути готовими до того, що буде багато викликів, буде сильне навантаження, і окрім морального ще й навчання, і багато речей потрібно буде вже самому навчитись вирішувати, багато буде викликів перед вами. Які б, як би ти порадила, от ти вже тут, як би ти порадила, яку б ти хотіла отримати пораду рік тому, як краще підготуватися до життя в новій країні, до цього такого челенджу, виклику, який все-таки пов'язаний з добуттям освіти за кордон? Ну, перш за все, потрібно робити своє дослідження про країну, про місто, в яке ви збираєтесь переїхати, тому що зараз в інтернеті є дуже багато ресурсів, які можуть допомогти відкрити для себе, наприклад, Ванкувер, залишаючись в Україні. Я могла б трохи більше дізнатись про те, які тут є мережі, ну, скажімо, магазинів, які тут є інші коледжі, які тут є люди, який їхній досвід був, яка їхня кар'єрна стежка, які є можливості для працевлаштування, навчання студентів. І, звичайно, потрібно вчити англійську мову, тому що хоч у мене досить високий рівень, як показав IELTS, як показала програма Flex, але досі це така навчальна література, дуже насичена професійною лексикою, і потрібно бути готовими до того, що буде важко навіть тим, хто добре розуміється на цьому. Потрібно бути дуже психічно відважним, потрібно це вміти заспокоювати, вміти знаходити відраду в якихось речах, відбуватися, тому що важко буде, але не хочу нікого лякати, тому що всі через це проходять, і це нормально, якщо потім воно все окупається, потім повертається ці труди. Настя у нас стипендіатка. І ми дуже цим пишаємося, тому що кожного року подає заявки на вступ в Douglas College дуже багато міжнародних студентів. І Douglas College виділяє всього 10 стипендій. Настя отримала 2. От розкажи, будь ласка, що це за стипендії і як тобі це вдалося? Отже, перша стипендія розміром 10 доларів я отримала за гарний результат IELTS. Гарний він в плані того, що вимагається стандартний рівень 6,5 балів IELTS. Якщо учень отримує більше, наприклад, 7,0, то стипендія нараховується автоматично 500 канадських доларів, а якщо 7,5 або більше, то 1000 канадських доларів стипендія. Мій бал IELTS був 7,5. Далі наступна стипендія у розмірі 2500 канадських доларів. Я отримала її завдяки своїй аплікації, тобто формі, яку я подавала ще навесні. Там потрібно було прикріпити свої дипломи з перекладом, звісно, нагороди, якими я особливо пишаюсь. Потрібно було прикріпити своє резюме, також оцінки і два есе написати.
це на тему, яким чином я зможу внести вклад у спільноту Douglas College, яким чином я буду брати участь у різних клубах, чи волонтерстві, чи працювати на кампусі, як я собі це бачу, як я собі це планую. І також друге есе на тему мої навчальні і кар'єрні плани, тобто де я планую продовжувати своє навчання, де я планую працювати в якій сфері. І обмеження на есе – це 250 слів. Тобто, як на мене, це дуже маленький обсяг тексту, тому потрібно говорити по суті, чітко, і так, як ми це бачимо, говорити правду, я маю на увазі. І тоді, якщо це есе видається таким конкурентно спроможним, воно гарно складено, там чітко прослідковується ідея, то я думаю, що є всі шанси отримати стипендію. Дякую, Настя. Ну, насправді це дійсно так, тому що кожного року наші студенти з України отримують, не всі одиниці отримують ці стипендії, не тільки в Douglas College чи в інших навчальних закладах Канади. Настя, ми тобі дуже дякуємо, що ти сьогодні до нас доєдналася. Ми продовжуємо наш вебінар, але ще раз нагадую про унікальну можливість для учасників вебінару. Якщо ви виберете навчальний заклад, у вас буде можливість поспілкуватися з студентами, які там навчаються, для того, щоб не від нас, а почути від них про їхній досвід. Часом не дуже солодкий, часом він буває такий кисло-гіркий, кисло-солодкий. Але для того, щоб, скажімо, бути до цього готовим, звичайно, що студенти, які самі проходять цим шляхом, надають набагато більш корисніші рекомендації. Я в свій час також була в їхніх черевиках і була студенткою міжнародною в Сполучених Штатах, але більш зрілою. Мені було набагато більше років, була дитина маленька ще. Треба було вчитися вночі, а вдень ще працювати і займатися домашніми обов'язками. Тому, якщо ви приїжджаєте до Канади в 17 років, так як Настя, вільні пташки, совенята, у вас весь світ під ногами, можна дійсно багато, багато чого досягнути. Приходимо до наших запитань. Я дякую своїм колегам в Україні, які їх згрупували. Де на деякі з них, я думаю, я вже відповіла, Настя відповіла також, але ті запитання, які ми не охопили в вебінарі, я зараз на них швиденько відповім. Також у вас завжди є можливість зв'язатися з нами після вебінару. Ельвіра Щеремівців запитує про навчання на мовних курсах для підлітків. А Тетяна Соколів запитує, який рівень знань має мати студент, щоб потрапити на курси. На курси підготовчі можна йти з нульовим рівнем, але, звичайно, я всім говорю, якщо у вас є найменша можливість вчити англійську вдома, тому що ви приїдете, коли з вищим рівнем, у вас буде набагато більше можливостей підскочити, так, підвищити свій рівень, тому що ви будете на вулиці спілкуватися також англійською мовою, в класі, в коледжі. Тому займайтеся, не гайте час, займайтеся в школі з репетиторами. Зараз багато ресурсів онлайн, але приймають із нульовим рівнем. Також не забувайте про наші канікулярні програми. Зараз якраз пішов набір на зимові програми для старшокласників. І також на літо ми вже почали набирати. Вартість навчання в Канаді. Що саме потрібно оплачувати? Потрібно оплачувати реєстраційний внесок, потрібно оплачувати перший семестр для того, щоб отримати лист про зарахування для візи. Безкоштовної форми навчання в Канаді немає ні для кого, ні для канадійців, ні для іноземців. Це дуже якісний освітній продукт, Канада ним пишається, це величезні інвестиції в канадську економіку. І я вважаю, що це дуже правильно, тому що коли ти платиш за свою освіту, ти розумієш відповідальність. І тільки маленький відсоток людей, який безвідповідально відноситься до своїх власних заощаджень, до заощаджень своїх батьків, і не розуміє ціни, як ці кошти заробляються, може не вчитися. Я викладаю вже дуже багато років в Канаді, і в мене немає проблем з успішністю, або з відвідуванням, або з тим, що не здали
домашнє завдання, чи не взяли участь в групповому проєкті. Але в мене були такі проблеми, коли я викладала в Україні, де безкоштовна освіта, так, там є і платна освіта, але колись давно, коли я викладала, більше було, звичайно, навчання безкоштовно. Скільки часу йде на навчання? В залежності від програми. Ви можете вчитися на річній програмі, ви можете приїхати на двохрічну програму, можете вчитися 4 роки. В залежності від типу програми, від вашого попереднього досвіду, від ваших професійних цілей. Чи вигідно йти вчитися в Канаду? Я думаю, що вигідно. Ви про це вже з Настею розповідали. Який коледж в Ванкувері обрати? Треба дивитися на рейтинг. Найрейтинговіший коледж – це є Даглас коледж, але крім того, ще є інші університети та інститути у Ванкувері. Дивитись треба на програму, а не на коледж. Тому що не всі програми є в тому чи іншому закладі. Тому що ваша стартова точка повинна бути це, ким ви хочете бути. Які у вас професійні інтереси. В залежності від того, ми будемо рекомендувати вам навчальний заклад, де є та чи інша програма. Наталя з Дніпра, звертайся, ми обов'язково допоможемо це зробити. Рівень для вступу, Катя зі Львова, ми про це говорили, буде записаний цей вебінар, можна буде ще раз це переглянути. Які актуальні професії в Канаді, на кого вчитися перспективно? Наталя з Херсону. По-перше, все, будь-яка професійна діяльність, яку не можна, де не можна замінити людину. Це сфера охорони здоров'я, це управління людськими ресурсами, також професії, які пов'язані з технологіями, це IT, це інженерна справа, це також робототехніка, це big data analysis, тобто бізнес-аналітики, які допомагають приймати управлінські рішення. Звертайтесь до нас. Індивідуальна консультація, яка допоможе не тільки вам зануритись в себе, в свої професійні інтереси, також дасть вам можливість зрозуміти, як ваші професійні інтереси, а також ваші психологічні особливості можна примірити на професіях майбутнього і до чого себе готувати. Тому що ринок праці швидко змінюється в зв'язку з технологіями. Вимирають професії, вимирають бізнеси. І дуже важливо, щоб ви вибрали професію, яка буде потрібна і буде універсальна. Настя сидить, вибрала комунікацію. Ну це ж таке кіпкати. Так? Це така кар'єра, яка потрібна буде всюди, завжди. В приватному секторі, в державному секторі. Тому що компанії налагоджують мережу спілкування всередині компанії, а також дбають про свій бренд. І комунікують з потенційними клієнтами, з конкурентами, з активістами, з медіа. І тому дуже важливо дбати про цей імідж через вдало налагоджену систему комунікації. Зараз тому буде навчатися. Гранти, стипендії для студентів трошки розповіли. Можливо отримати стипендію на вступ, на бакалаврські програми. Наш партнер в Торонто, Хамбер коледж, дає хороші стипендії. Ну, не дає, їх треба заслужити, їх треба виграти. Стипендія – це нагорода. І також стипендії за успішність є. Такі в нас є ще кілька оригінальних запитань. Програми з робототехніки є. Є і в Ванкувері, є і в Торонто. Звертайтесь, підберемо. Де краще жити? Про це я також відповідала. Чи вибір спеціальності впливає на отримання статусу постійного резидента? Звичайно, впливає, тому що є різні імміграційні програми для випускників канадських вишів. І оці тонкості допомагають зрозуміти, ліцензовані імміграційні спеціалісти, а також наші освітні консультанти. Будь-яка кваліфікована робота дозволяє отримати статус постійного резидента. Для того, щоб отримати кваліфіковану роботу в Канаді, потрібно обов'язково вчитися в Канаді, отримати освіту. Тому в цьому плані неважливо, чи ви будете працювати медсестрою, чи ви будете програмуванням займатися, чи ви будете маркетологом, чи ви будете помічником інженера. Це все кваліфікована робота, і у вас є хороший шанс отримати статус постійного резидента. Чи є шанс поступити, якщо середній бал 7?
Знову ж таки, треба буде дивитися на середній бал по певних предметах, в залежності від програми. Якщо у вас ви поступаєте на бізнес, будуть дивитися на математику. Якщо у вас по математиці сімерка, це трошечки маленький бал, треба хоча б до вісімки дотягнути. Звертайтеся, будемо розбиратися в залежності від того, яка у вас ціль професійна. Як отримати навчання в медичних університетах Канади? Ну, такого явища, як медичний університет, в Канаді не існує, такого навчального закладу. Це є довгий шлях. Для того, щоб стати лікарем в Канаді, потрібно отримати бакалаврат з science, так, з природничих наук, або з так званих наук, які дотичні до охорони здоров'я. І це довгий шлях. Це може бути по схемі 2 плюс 2, це можна відразу на бакалаврат поступати, потім здобувати чи паралельно лідерський досвід, працювати і поступати вже в так званий medical school, але вже на базі бакалаврату. Таких програм в Канаді не є так багато, і вони надзвичайно конкурентні. Тому до них треба готуватися. От я починала нашу розповідь про студентів з Юлії Волошин, вона на цьому шляху. А є наші студенти, які давно вже цей шлях проходили, які вже на сьогоднішній день поступили в медичні школи і готуються стати лікарями, проходять резидентуру. Чи можна після даного вебінару отримати рекомендацію в якийсь вузів? Звичайно, можна. Ми не даємо ніяких сертифікатів, дипломів про те, що ви прослухали вебінар, тому що насправді це інформація, яка вам цінна, яка вам допоможе зрозуміти для себе, чи варто йти на цей шлях, ви більше розумієте, як, що треба для того, щоб вступити. Але ми гарантуємо всім нашим абітурієнтам, якщо ви починаєте рано з нами готувати документи на вступ, ми гарантуємо, що ви будете студентом, зарахованим студентом канадського вузу. Далі, звичайно, це віза, і наш досвід говорить, що випускники шкіл, тобто старшокласники, не мають проблем з отриманням віз. Це дуже рідко буває, що по якійсь проблемі можуть відказати в отриманні візи. Ну і остання унікальна пропозиція – ти можеш отримати безкоштовну реєстрацію в навчальний заклад при умові, якщо сконтактуєшся з нами, з нашим освітнім консультантом в Україні не пізніше, ніж за 48 годин. Тобто у вас є 48 годин від понеділка ранку в Ванкувері, вечора в Україні, тобто до середи вечора, якщо ви зв'яжетесь з нашим консультантом, такий невеличкий подарунок від нас, реєстрація в навчальний заклад коштує від 100 до 200 канадських доларів, в залежності, куди ви подаєте документи, ми його вам подаруємо і проплатимо за вас. Контакти в Україні, наш освітній консультант Галина Рудик, можна сказати такий, chief educational consultant в Україні, телефон Галі і імейл, також слідкуйте за нашою сторінкою в Фейсбуці. Галина не просто освітній консультант, вона також мама нашої студентки, яка разом з нею пройшла цей шлях. На сьогоднішній день дочка Галини вже працює. І тому це такий перевірений кейс. І я думаю, батьки, які відправляють своїх дітей за кордон на навчання, дуже переживають. Тому досвід Галини в цьому плані безцінний, вона багато чого може підказати, як мама, чого часом діти не розуміють і не задають таких запитань. Ну, ми з Настю з вами прощаємося, бажаємо вам всім гарного, приємного вечора, а нам продуктивного понеділку, гарного також всім робочого тижня, і будемо дуже раді стати частиною здійснення вашої освітньої мрії. До побачення і на все добре вам.